Більше шкоди чи користі на полицях ринків краю вже з'явилися сезонні фрукти та овочі. Проте ми часто купуємо їх з обережністю, боячись нітратів. Фахівці заспокоюють, інколи страх зайвий. Перш за все, потрібно сказати, що нітрати – це є нормальна хімічна сполука, яка потрібна для того, щоб рослина виросла і дозріла. Питання, скільки її вміщується в цій рослині, або плоді, або ягоді. Це є певні норми, які встановлені і які мають тими, хто вирощує овочі і фрукти, за ними треба дивитися. Олена Гамкрилідзе каже, небезпека може настати тільки тоді, коли вміст нітратів значно перевищує допустиму норму. В чому небезпека? Коли їх більше, ніж потрібно, ці нітрати перетворюються у нас в нітрити, тобто проходить хімічна реакція, і вони перетворюються зовсім в іншу сполуку, яка перетворює наш гемоглобін, який, ми знаємо, кисень до тканин несе в медгемоглобін. І у нас виникає тканина, порушення обміну кисню в тканинах. Ми це не відчуваємо на якомусь такому великому рівні, але якщо ми будемо постійно вживати більшу кількість нітратів, то наш організм буде потихеньку ламатися на тканинному рівні. Якщо ж у вас все ж таки є сумніви стосовно придбаних овочів чи фруктів, варто пам'ятати про кілька простих правил. Треба знати певні правила. Що, наприклад, якщо ми беремо капусту, то завжди в верхніх листях і в кучеришці накопичується найбільша кількість нітратів. Тому, як раніше дітки гризли кучеришку, не раджу цього робити. Треба зняти верхні листочки, вирізати кучеришку і замочити у воді хоча б на 30 хвилин, міняючи воду якнайчастіше. 3-4 рази за ці 30 хвилин треба помити овочі і поміняти воду. Також лікар запевняє, потрібно не забувати і про користь овочів та фруктів, адже це неабияк впливає на наше здоров'я та самопочуття. Ми маємо зараз дуже велику, вже і дешеву, і великі кількості капусту, огірки і томати. Так, я кожу на ринок, бачу, що зараз багато цього. Корисно, звичайно, корисно. І, вживати здоров'ю людині, будь ласка, до 600 грам на день овочів має бути на нашому столі. У висновку пам'ятайте, варто купувати овочі, фрукти та зелень у супермаркетах та невеликих ринках. Відмовтеся від овочів з пошкодженнями. Ретельно мийте кожен овоч під проточною водою. Замочуйте овочі та зелень перед споживанням у холодній воді. У двох водах по 15 хвилин. Так можна зменшити концентрацію нітратів ще на 25%.